Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо розбирати тему модальних дієслів. І наразі в нас can, а також його найближчі родичі, можна навіть сказати спільні з ним сутності. Це could, фактично це те саме can, тільки в минулому часі. А також be able to. Зараз побачимо, як він вживається і що це взагалі таке. Отже, дивимося вправо. Тут треба повставляти can, could і able to. Can you ski? Чи вмієш ти кататися на лижах? Оце can. Він сам собі допоміжний. Йому не потрібні допоміжні дієслова ні в питаннях, ні в запереченнях. Чому? Тому що він модальний. А модальні дієслова особливі. Тому чи ти вмієш, чи ти можеш... Це буде can you ski, can you щось там, і далі ми ставимо дію. Себто схема питання завжди приблизно одна й та сама. Can, далі буде підмет, а далі буде дія. Без нічого, ні закінчень на дії не буде, ні нічого. Взагалі-то ця дія називається infinitive. Далі відповіді yes, I can, I went skiing last year, і щось там далі. Значить, так, я вмію. Тут буде can. Далі наступне речення. I went skiing last year and I щось там go down the learner's slope easily. Я катався на лижах минулого року і я зміг, або мені вдалося, з'їхати по схилу для початківців або по трасі для початківців легко. Перше, на що звертаємо увагу. Тут у нас уже минулий час. Went. І в принципі, ми могли би тут поставити could, тому що could – це міг, тоді як can – це можу або вмію. Але він розповідає про ситуацію, коли невідомо, скільки разів йому довелося з'їхати по цьому схилу, по цій трасі для початківців. Можливо, це один раз йому вдалося, а можливо, кілька разів. Тому тут можуть бути варіанти. На відміну від попередніх двох випадків, тут можуть бути варіанти. Тут може бути I was able і далі to go down. Може так бути. А може бути could go down. Чому так? Could ми можемо поставити тоді, коли в нас є здатність або якісь ability, скажімо так, щодо минулого часу, і коли це була регулярна дія. Цебто він раніше вмів це робити, він робив стільки, скільки треба, в нього виходило, тоді буде could. В таких випадках could можна заміняти на was able to. Був здатний щось робити. Окей. Але коли в нас ситуація, що в минулому... Мені вдалося щось зробити, неважливо, вміла я, не вміла, це друге питання. Тоді ми вже не маємо вибору і нам потрібно ставити was able to. Тоді дуже небажано ставити could. Тут у нас невідомо, скільки разів він міг з'їхати по тій трасі, тому тут можуть бути два варіанти. Ідемо далі. I щось там ski when I was younger, but since I hurt my leg, I щось там not. Я вмів або міг кататися на лижах, коли я був молодший, але відтоді, як я травмував ногу, я не можу. Тут ми теж можемо could собі, тому що when I was younger, це минулий час, тут can не може бути. І тут також можна поставити be able to. Що ставити? Ну, це справа особистого вподобання. Що подобається, те і ставимо. Якщо нам хочеться три слова, окей. Якщо хочеться одне, можна could. Чому так? Тому що тут знову ми маємо справу з дією, яка була більш-менш постійною. Він вмів кататися на лижах. Себто він не один раз катнувся на лижах. Він це робив більш-менш регулярно, коли він був малий. А от далі в нас уже теперішній час. І тут ми вже не маємо права ставити could або was able to. Ми можемо поставити can not. Чи можна тут be able to поставити? Можна. Звичайно. Якщо сильно хочеться, можна зробити I am not able to. Але буде проблема. У нас після to має бути дія. А тут немає дії, тут крапка стоїть одразу. Тому якщо ми зробили could в четвертому, а в п'ятому бажано говорити can not. Не тому, що able to не можна, тому що просто немає смислу. Able to потребує після себе дії. Якщо ж ми поставили was able to в четвертому, тоді ми маємо право поставити able to в п'ятому. Але тоді нам не потрібно фактично нічого, крім I'm not. Себто виходить так. I was able to ski when I was younger, but since I hurt my leg, I'm not. Можна так робити. Це трохи складно, але, ну, якщо дуже хотіти, то можна. Но, якщо ми поставимо could і cannot, тоді able to не бажано.
Тому що просто далі немає продовження. Йдемо далі. Actually, I think ice skating is much easier. Насправді, я вважаю, що кататися на ковзанах значно легше. І далі, I щось там, I skate when I was 5 years old. Я умів кататися на ковзанах, коли мені було 5 років. Вона знову ситуація, коли можна сюди could поставити і можна was able to. І останнє. Really? I tried ice skating once, but I щось там stand up at all. Дійсно, я спробував покататися на ковзанах одного разу. Зауважимо це. Це дуже важливе слово. Але я не зміг взагалі встати на ноги. І оце once нам підкреслює, що в нас була дія один раз. І тому тут ми не маємо права ставити could, тому що could говорить тільки про ті дії, які були регулярними в минулому часі. Нам потрібно was able to. Тому тут буде was not able to. Ось така малесенька вправа. Ну, спробуємо ще одну. I'd like to speak to Mr. Turner, please. I'm sorry, but Mr. Turner cannot come to the phone right now. He's busy. Я б хотів поговорити з містером Тернером, будь ласка. Вибачте, але містер Тернер не може зараз підійти до телефону, він зайнят. У нас стоїть cannot, тобто він не може, себто це impossibility. Це неможливо. Це не значить, що він не може ходити і не може підійти, але він не може, тому що він зайнятий, в нього немає такої можливості. Тому тут cannot. Ідемо далі. I щось там ride a bicycle until I was 10. Я щось там кататися на ровері, поки мені не стало 10. У нас не дарма стоїть until, тут заперечення має бути зараз. І тому не міг кататися або не вміг кататися, поки не настало 10 йому, і коли виповнилося 10, він уже зміг. Тому тут буде couldn't. Чи можна тут wasn't able to поставити? Можна, в принципі. Це регулярна дія, він постійно не міг, аж 9 років чи 10 років не міг кататися на ровері. Тому тут може бути і ось таке. Was not able to. Як варіант. Ну і далі тут відповідь. Well, I didn't learn until I was 12. Ну, а я не навчився кататися, аж поки мені не виповнилося 12. Ну, окей, йдемо далі. How was the test, Lily? Як там твій тест? Lily, it was difficult, but I should have answered all the questions. Ну, було важко, але я змогла відповісти на всі запитання. І тут у нас дія одноразова. Це не є регулярна дія, це не означає, що це правило якесь життя. Це один раз трапилась така подія. Тому тут ми не маємо права ставити could. І ми не маємо права, ясне діло, ставити can, тому що це минулий час. Отже, в нас залишається was able to. Окей, ставимо was able to, тому що це одноразова дія. Тут можна сказати, я змогла або мені вдалося. Спромоглася, якщо завгодно. Ідемо далі четверте. Is Kim good at languages? Чи Kim гарно знає мови? Yes. She щось там already speak French, German and Spanish. Так, вона вже може розмовляти французькою, німецькою та іспанською. І тут в нас не дарма стоїть вже. Коли в нас вже, дуже часто вживається present perfect. І проблема виникає така, що can і could не можуть бути в present perfect. Це модальні дієслова. Модальні дієслова, як таких часів, не мають. Вони за ними не змінюються. Can може мати минулий час could, але це дуже умовно. Далі ми побачимо, що не завжди, далеко не завжди він може його так мати. А тут у нас present perfect. Що робити? І от для таких випадків нам потрібне able to. Недарма нам тут написали варіант. І тому нам потрібно тут сказати she has been able to speak. Тут єдина проблема буде з already. Повинно бути так. She has already. Бо already не стоїть в кінці. Його не треба туди ставити. Це не гарно. А далі been able to. Ось таким чином. Далі п'яте. Maxim was a very talented child. Максим був дуже талановитою дитиною. Зауважимо, що в нас минулий час. Was. I know. Я знаю. He щось там played the violin when he was 7. Я знаю. Він вмів або міг грати на скрипці, коли йому було 7 років. І тут ситуація, що він вмів, був здатен. Тому тут можна could, а можна was able to. Ну, якщо вмів, значить і був здатен. Відповідно. Далі шосте. Тут щось там you swim, Sophie.
Скоро за все, чи вмієш ти плавати, Софі? Of course. І далі щось там swim since I was five. І от тут дуже цікава ситуація. В питанні ми можемо спокійно ставити can. Тут це буде правильно і розумно. Can you swim? А от уже в відповіді, тут проблема в тім, що since I was five. Тобто я вмію плавати від 5 років. І ми пам'ятаємо, що коли в нас since і далі щось там, якась відправна точка в минулому, ми маємо справу з present perfect. І знову виникає ситуація, коли ми не маємо права сюди поставити can. Це точно те саме, що було в четвертому. Тому тут доведеться I have been able. І далі to swim. Все із-за оцього уточнення. Ось такі вправи. Це вправи з раундап четвертого. Посилання на книжку в описі відео. Посилання на скріни також в описі відео. Далі буде теорія по аналогам can, а також про could, щоб бачити різницю, чи це одне і те саме, чи це різні речі, і чи завжди could це є обов'язково минулий час can, чим be able to відрізняється від could і can. Тому далі буде. Це, власне, та частина модальних дієслів, про яку в школі, як правило, мовчать. Чому? Загадка. Підписуйтеся, далі буде цікаво. Дякую за вашу дорогоцінну увагу.